Я прийняв доручення від міського голови, підписане. Значить, по пункту першому буде пункт перший, прошу карти про реконструкцію трамвайної колії за активний схем. Продовження трамвайної колії через рік воєнно-промислової реконструкції перехається тиску на активність і так далі. По-друге, мені дуже подобається, Володимир Іванович, подати наші пропозиції. 8 числа щодо продовження тролейбусного нового маршруту 13-го. До вулиці Петренка за на 100 метрів на площі Марійській. Відповідно, потихеньку. скільки нам треба, щоб
до сети съездили с медиками. Татьяна, разберитесь, чьи неверность лишних медиков. Ну, прямо на все время. На 16 годину я чекаю всі пропозиціями, які є. Хтось, якщо буде чином зайнятий, будь ласка, раніше, спорту, суддаю. На 16 годину? Мене не буде. Є. Володимир Володимирович, голова нашої комісії, значить, відповідно свої пропозиції всі давати Володимиру Володимировичу. Тому що ми з вами могли знайти ту середину, золоту, ще раз підкреслити. Не зарплатися на завдання нашого депутата. Зрозуміло, так? Можна не? Ваші є вакантні посади. З них є, звичайно, такі, які ви скорочувати не будете. Або вважаєте, що вони вам потрібні. Але на четверту годину, для того, щоб я сформувала новий штатний розпис і пошкалів його підписав, ми мусимо зараз показати, що ми скорочуємо. Ми навіть будемо скорочувати вакантні посади водіїв трамваїв і тролейбусів. В тих штатах, які вони сьогодні нам затвердили. Це робиться для того, щоб ви бачили, що ми оптимізовуємо чисельність. Коли будуть у вас випускатися школи водіїв, це буде вам повернено. Але на сьогоднішній день ми їх будемо спрощувати. Я говорю, ну, на прикладі водіїв. Те ж саме, подивіться по ваших вакансіях, які на сьогоднішній ви можете без них обійтися, бо мені до четвертої треба знати і сформувати штати. А без ваших пропозицій я цього не виконую. Трошки, якщо ми того не покажемо скорочення, він разом каже, ми тут будемо скорочувати посаду головного економіста і посаду водіїв 100%, ну, вакансії.